10 поранених бійців батальйону «Азов» доставили до лікарні імені Мечникова літаком із зони ООС. Поранення вони отримали в населеному пункті Новолуганське. Двоє бійців у вкрай тяжкому стані одразу опинилися в реанімації. Один із хлопців на ім'я Андрій, йому 22 роки, він родом із Сум. Отримав осколкове поранення грудної клітини, пробито праву легеню, зламані ребра та множинні сліпі поранення. Другий – Левко, 24 роки, зі Львова. Множинні осколкові поранення плеча та стегна. Урешті контузія. Наразі життю хлопців нічого не загрожує. Стан мають стабільний. Лікарі зробили все від них залежне. Вони йдуть з положительною динамікою на виздоровлення. Жизни нічого не загрожує. Другі 8 ребят не попали під тяжкий артилерійський обстріл. Многих засипало землею. Не отримали психологічну травму, ще більше за того, що погиб їх боєць, який знаходився рядом.